Серед поля хатина і поруч садок, а на схилах до обрію білі сніги. Лиш висока ялина сяга до зірок, і нікого немає ніде навкруги. Ніч морозна, ясна, жовтий місяць змарнів, натомився освітлювать білі сніги. Вітер за день розтратив пориви і гнів, не розхлюпував ніч за її береги. Таємничість і тиша за руки взялись, колисали хатину, садок і поля на прикрашену зорями місячну вись, поглядала з любов'ю, як мати земля. Thank you.